У Дніпрі змінюється рух деяких маршрутів громадського транспорту. Знов у зв'язку із будівництвом станції метро Театральної та капітальним ремонтом вулиці Курчатова. Зокрема, зміни стосуються маршруток 101А, 111, 34, 75, 106, 86, 90, 141, 66, 87Б, 146А – і Б, 157А, 44, 73, а також 1, 11 і 15 трамваю. Коли транспорт повернеться до звичного графіку руху, поки що невідомо. Детальніше про зміни маршрутів дивіться зараз на екрані. Маршрут 101А тепер пролягає наступним чином. Площа Вокзальна, вулиця Шмітта, вулиця Старокозацька, вулиця Фабра, проспект Яворницького і далі по маршруту. Маршрут 111. Площа Вокзальна, вулиця Княгині Ольги, набережна Заводська і далі по маршруту. Маршрути 34, 75, 106. Проспект Яворницького, вулиця Шмітта, проспект Пушкіна, проспект Сергія Нігуяна і далі по маршруту. Маршрути 86, 90, 141. Проспект Яворницького, вулиця Шмітта, проспект Пушкіна, проспект Нігояна і далі по маршруту. Маршрут 66. Вулиця Павлова, вулиця Щепкіна, проспект Нігояна, проспект Пушкіна і далі по маршруту. Маршрут 87Б. Проспект Яворницького, вулиця Фабра, вулиця Старокозацька, вулиця Шмітта і далі по маршруту. Маршрути 146А, 146Б, 157А, проспект Нігояна, проспект Пушкіна, вулиця Шмітта, вулиця Старокозацька, вулиця Фабра, проспект Яворницького і далі по маршруту. Маршрути 44 і 73, проспект Яворницького, вулиця Шмітта, проспект Пушкіна і далі по маршруту. Будуть перенесені кінцеві зупинки маршруток 13, 44, 34, 75 на проспект Яворницького в район будинку 121 біля входу у метро, а також маршруток 73 і 141 на площу Вокзальну. Крім того, змінять три трамвайні маршрути. Маршрут номер 1 пролягатиме з площі Вокзальної до вулиці Шмітта, проспект Пушкіна, вулиця Чернишевського, транспортний університет. Запустять додатковий маршрут 1К від Транспортного університету, проспект Гагаріна, площа Соборна, вулиця Центральна і назад до Транспортного університету. Маршрути трамваїв 11 і 15 будуть тимчасово поєднані, пролягатимуть від Дніпровського машинобудівного заводу, далі вулиця Робоча, проспект Івана Мазепи, вулиця Криворізька.